Вот приехал ще до однієї сім'ї, тут проживають харків'яни і переселенці з Луганської області. Пригостили кавою, то зараз якраз спілкуємось. Сын зараз. ЗСУ, там, не так, у меня сама русско-украинская беспокоится. У нас и новичка военная, и у моего батька военная, и у меня сын тоже. Да, и всегда знаю. Когда все началось, как раз мне должна была просыпаться в 5 утра, проснулась от того, что мы громыхаем сильно. Набрала старшого сына, він каже, що ти голову мені морочиш? Досить трубку. Буквально пройшло минуту 2-3, він перезвонив мамі, каже. На роботу не виходить. А там, де я працювала, воєнна частина. І то же саме я попитала. А ви 14-го, так? Угу. Переїхали. Звідки? Луганська область, Шапецький район. Цікава від війни і тут її також достали. Ну так, я не думала, що воно таке ще повториться. Тяжко, а більше боюся, що швидше побачити свого сина. Ну, за більше кілометрів. Забув, як звати? Батлер. Батлер. Да, хазяїн зараз також тероборонять, так? Да. Так. І щоб захищати країну. А ви давно написали про заявку? Залишали? Ну, 30 тижнів. Та десь два. Так, да. 30. Ні, може навіть менше. Ага. Просто хочу нагадати, що якщо потрібна допомога, треба зайти на сторінку саме Павло Сушко, народний депутат, де написано. Це робоча сторінка, де мої помічники обробляють інформацію всю. І потім дзвонять людям, які залишили заявку, з'ясовують деталі, формують заявку. Вона може просто швидко приїхати, або це займає деякий час. Але все рівно всім, хто звертався, всім допоможемо. І якщо не було зворотнього зв'язку, може ще раз напишіть, бо їх дуже багато цих заявок. І вона може затерятися, просто могли відкрити, і вона вниз скатитися могла і просто не побачити. Тому по коментарях можна бачити, або по нашим звітам, що ми дійсно привозимо допомогу. Ну, як і всі мої колеги, які зараз працюють в Харкові, і наші волонтери, які допомагають. Ну що, будемо дякувати вам. Да, дякую. Дякую. Далі нас ще чекають. Чекають нас люди. Бережіть себе.